Особливо рясними на весілля видалися останні два місяці. На статистику вплинуло і магічне число 11.11.2011 року. Зараз, якби напередодні високосного року, пари поспішають зареєструвати свій шлюб, свої відносини, зареєструвати відповідно до закону, тому трошки збільшилась тенденція. От зараз бум, можна сказати. Да, бум, особливо от був так, дата така 11.11.2011, там теж трішки піднялася кількість реєстрації шлюбів. Органами державної реєстрації нашої області зареєстровано 8469 шлюбів. У давнину рік високосний давав право дівчині самій вибирати собі нареченого, а той не міг відмовитися від її пропозиції. Правда, якщо до цього часу ще не заручений. У забобони не надто вірять Анатолій і Ксенія. Мовляв, сім'я – діло серйозне і відповідальне. На що треба зважити, кажуть, то це готовність до шлюбу і власні почуття. Не віримо в прикмети. А давно одружилися? Ну, скільки? Два роки назад. Добре. І як в сім'ї? Добре. Добре. Всім совєтуємо. Ну, ми одружилися якраз високосний рік, але в принципі... Не віримо в таке. Головне... В особу стараємося не вірити, щоб не впливало на наші відносини, ми стараємося просто не зважати на ці. А і як вам? Головне, що тут? Головне відносини, якби кохання, а те, що ти віриш. Якщо віриш, що буде добре все, значить буде все добре. Головне любити друг друга. Я думаю, це допоможе. Нині Україна тримає європейське лідерство за кількістю розлучень. Це при тому, що й батьківські традиції у нас бережуть, і жінки не такі емансиповані, як у Європі. Однак на Хмельниччині, зокрема, на 8 тисяч одружених реєструється 4 тисячі розлучень. 1299 пар розпалося і оформили своє розірвання шлюбу в відділах державної реєстрації актів цивільного стану нашої області. В зв'язку з тим, що з набуттям чинності Закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану, рішення суду про розірвання шлюбу, яке набрало законної сили, є остаточним. За 10 місяців відділом державної реєстрації області проставлено в 2898 відміток в актових записах. Ця картина є неповною і не може відображати всієї картини тенденції розірвання шлюбу. Міцність сім'ї насамперед базується на любові, взаєморозумінні і повазі, твердять і психологи, і юристи. А високосний рік тут ні до чого. Василина Рохова, Олександр Галян, Подільська панорама.